Мене звати Єлизавета. Я наречена військовослужбовця військової частини 3011. Його ім'я Анатолій. В 17-му році його призвали на строкову службу, він її пройшов та потім працював на заводі. І потім ми вирішили, що він знову хоче захищати Україну і підписав контракт на 3 роки і пішов служити далі, захищати Україну. Познайомились ми в інтернеті. Так як я проживала в Лозоватці, він в ближньому селі в Радіонівці, він до мене почав приїжджати. Це були просто спочатку такі дружелюбні зустрічі, а потім це все переросло в дуже велике кохання. І він потім мені сказав, що я зразу побачив тобі свою жінку і матір моїх дітей. Ну, він був надзвичайно добрий та лагідний. Він просто завжди казав мені компліменти. Він не був схожий на якихось звичайних хлопців, які... Ну, не знаю, він не був такий, як усі. Я зразу відчула і тепло, і доброту, і заботу. Він завжди мені допомагав, тільки я щось в нього просила, він все робив для того, щоб я була щаслива. І це ми ще не просто були в стосунках, це ми просто були дружелюбні зустрічі. Він завжди мені допомагав. А потім це все переросло набагато і багато більше. Для нього війна вона почалася з 2014 року. От не оці 9 місяців, які війна йде, а вона вже йде 9-й рік, і для нього це все було важко. Він завжди читав новини. От я в цьому плані якось не так була, хоч у мене батько воював в 2014 році, в 2015-му. Все ж таки у нього український дух завжди був присутній, і він такий сильний у нього. Він завжди хотів захищати людей. Так, він завжди про це казав, і він неодноразово дивився фільми, які були присвячені АТО Донецькій, Луганській області. Він завжди казав, що от я теж хочу. Я не хочу бути героєм, я просто хочу допомагати людям, і щоб Україну ніхто нашу не забрав, ніякі загарбники, ніякі рашисти, а щоб вона була ціла, як і була до 2014 року. Були у них навчальні тривоги. Вони завжди до цього готувалися, їх було дуже багато. Я не розуміла, для чого це все було. Їх було надзвичайно багато. Кожен день, по декілька разів вони готувались до чогось. І потім сказали, 18-го, мабуть, лютого, сказали, що побачили в морі 18 російських кораблів, і вони почали готуватись. Ну, йому ще казали, що все буде добре, це просто навчання. Все буде добре. Ну, хлопці інші почали дуже панікувати, забивати двері, вікна. І вже всі зрозуміли, що щось буде. Ну, я думаю, що вони всі до цього знали, їх вже готували, мабуть, з півроку точно, що вони знали, що щось буде. Але ж ніхто нам не казав, тому що ніхто не хотів, щоб ми хвилювались. І він навіть, коли виходив на зв'язок, він казав, в мене все добре, я поїв, попив, все зо мною добре. Ну, щоб не засмучувати ні мене, ні свою маму. Розповідав мало, але я знаю, деякі виходили на зв'язок, то умови були просто жахливі. 15 квітня мені подзвонили з військової частини і повідомили, що він поранений. Він не виходив 3 дні на зв'язок, потім 18 квітня він вийшов на зв'язок, сказав, що у нього відкритий перелом руки осколочним, сказав, що пальцями він двигає, що йому зробили все належне. Але що належне, якщо там ні ліків, ні антибіотиків, нічого не було. Бинти, сподіваюся, ті. Я знаю, що в нього не гіпс був, а йому просто якусь паличку відмостили, що він отак ходив. І було, я бачила, як він виходив з осталі, я сподіваюся, що то він був. На відео його бачила. Ну, він розповідав, що ми їм дамо, вони отримують своє. Ми всі знаємо, для чого ми тут стоїмо. Україна буде наша вся. Повністю. І ми зробимо для цього все. От він розповідав, що ще трошечки нам сказали продержатися 5-10 днів, підмога йде, я скоро буду вдома, кохана. Він завжди підтримував, і він ніколи не казав, все, там,
нас візьмуть в полон, ми всі помремо. Ніколи такого не було. І хлопці навіть, деякі дівчата теж виходили, і всі казали, що все буде добре, ми скоро будемо вдома, чекайте нас, готуйте їсти, ми всі приїдемо і будемо вдома. Останній раз це було 5 травня. Він вийшов на зв'язок, написав, що все добре, щоб я готувалася до нашого весілля, яке мало відбутися 17 вересня, щоб я не хвилювалася, що він скоро буде вдома, що все буде добре. Мої батьки одружились в вересні, його батьки одружились в вересні. І вересень – це дуже такий гарний місяць осені. І ми вирішили саме в вересні. Щоб був час підготуватись, так як він в лютому ж поїхав на ротацію, і він мав приїхати на початку травня додому, якраз трошечки время, щоб підготовитися, і щоб все відбулося так, як я хотіла. Звичайно, я на нього чекаю, і я кожної ночі йому бажаю на добраніч, і кожного ранку я йому кажу, що я його кохаю і чекаю. Я сподіваюся, він все це чує і відчуває, тому що у нас дуже сильний з ним зв'язок. Я сподіваюся, що він вірить, і я знаю, що він знає, що я його чекаю.